мені дуже приємно, що мене зустріли на нашому українському кордоні прикордонники, люди, яких я дуже поважаю. Я сам також працюю в Державній прикордонній службі України. І я вдячний всім прикордонникам, які боронять нашу країну. Вдячний всім військовим, завдяки яким ми маємо можливість їздити на змагання, виступати, прославляти нашу країну, завоювати медалі, щоб гімн нашої країни грав, щоб прапор підіймався. Для нас, спортсменів, це найголовне. Я дуже щасливий повернутися додому, дуже вдячний всім за такий теплий прийом. Я пишаюсь цим, я гордий тим, що я українець, і мені вдалося привезти на нашу землю золоту медаль Європейських ігор 2023 року.